Римсько-католицька школа імені Святого Едварда у місті Нешвіл, штат Теннессі, позбулася серії книг про Гаррі Поттера через заклинання. Рішення прибрати книги прийняв пастор парафіяльної школи, преподобний Ден Ріхіл. За словами священика, перед прийняттям рішення він проконсультувався із кількома американськими і ватиканськими екзорцистами, які порекомендували вилучити романи про Гаррі Поттера з бібліотеки. Ці книги показують магію як щось одночасно гарне і погане, що не є правдою, але фактично є розумним обманом. Прокльони і заклинання, описані у книгах, є справжнім прокляттям і заклинаннями. При прочитанні людиною існує ризик того, що будуть покликані злі духи у присутності людини, що читає текст, розповів преподобний Ден Ріхіл.